Блокаду нервів у площині клубової фасції із катетеризацією використовують для знеболення передньолатеральної поверхні стегна, стегнової кістки, а також ділянки іннервації зафенуса. Інакшими словами, ми блокуємо стегновий, латерально-шкірний, затульний та статево-стегновий нерв. Сама маніпуляція є швидкою, простою та безпечною, проте потребує чіткого розуміння анатомії ділянки клубової фасції. Як зорієнтуватись в цій анатомії і ввести анестетик саме туди, куди треба, ви можете дізнатися із нашого попереднього відео, а ми переходимо до катетеризації. Для цього нам знадобиться епідуральний або переневральний набір для катетеризації із голкою не менше 5 см, бетадин або хлорексидин для обробки шкіри, стерильне покриття та периферичний катетер не менше ніж 18 G для тонулювання. Широко обробляємо операційне поле та відмежовуємо його. Ставимо датчик на передню верхню ось клубової кістки, перпендикулярно до проекції пахвинної зв'язки, і рухаємось вздовж неї в каудально-медіальному напрямку. Знаходимо наступні орієнтири. В глибині бачимо передню нижню ось клубової кістки. Через кістку перекидається клубовий м'яз, а над ним – клубова фасція. Наступним важливим орієнтиром є глибока огональна артерія клубової кістки. Вона проходить над клубовою фасцією і при правильному поширенні розчину між м'язом і фасцією зміщується догори. Поверхневіше розташовані м'язи черевної стінки та пахвина зв'язка. Розібравшись з анатомією, переходимо до пункції. Під пологим кутом занурюємо голку в глиб шкіри в напрямку м'язів живота, приблизно на 0,5 см. Проколюємо фасцію і вводимо пробний болюс в зрощину. Бачимо чітке відшарування м'язу від фасції і продовжуємо гідродисекцію, заводячи голку в глиб. Так ми формуємо рідинний простір для вільного проходження катетера. Від'єднуємо шприц і повертаємо голку на 90 градусів. Таким чином катетер заходитиме паралельно до фасції і не впиратиметься в неї. Заводимо катетер на відстань не менше ніж 10 см. Це має відбуватися без опору. Якщо опір все ж є, вірогідно ми впираємось катетером у м'яз. Обережно виймаємо голку, при цьому фіксуючи катетер. Наступний етап – тунелювання. Це формування підшкірного тунелю за допомогою периферичного катетера для надійної фіксації та зменшення інфекційних ускладнень. Максимально впритул до катетера, але не перфорувавши його, проколюємо шкіру стилетом в дистальному напрямку. Насаджуємо периферичний катетер на стилет і проштовхуємо його, поки не побачимо, як він визирає з-під шкіри з протилежної сторони. Виймаємо стилет і по периферичному катетеру проводимо катетер з фасції. Обережно виймаємо периферичний катетер і підтягуємо катетер з фасції так, щоб не утворився вузлик. Після цього фіксуємо плівкою. Зазвичай ми використовуємо плівки для ВАК-систем, які фіксують катетер на тривалий час. Цьому пацієнту ми встановили катетер для післяопераційного знеболення ділянки забору вільного клаптя на передній поверхні стегна. Інший пацієнт скаржився на значний біль внаслідок перелому стегна. Але АЗФ не став перешкодою для успішного встановлення катетера у фасції. Ще один з показів – це наявність ВАК-системи, яка за рахунок від'ємного тиску створює сильний ниючий біль. А в цьому випадку пацієнт вже мав наявний катетер в параневрі сідничного нерва через реампутацію. Проте згодом з'явився виражений біль в ділянці підшкірного нерва. Після встановлення катетера у фасцію пацієнт почав вільно пересуватись та повноцінно спати. Щодо практичних порад. В якості анестетика ми використовуємо 0,25% бупівекаїн. Його можна вводити болісно, від 20 до 40 мл кожні 8 годин, або через еластомерну помпу зі швидкістю 10 мл на годину. Фіксуючу плівку заміняємо лише тоді, коли вона втратить свою герметичність. Зайві маніпуляції з нею можуть призвести до дислокації катетера. Єдине ускладнення від катетера – це інфекція, тому найважливіше – це щоденний контроль, що включає візуальний огляд, пальпацію місця пункції, перевірку герметичності наліпки та опитування пацієнта щодо скарг і пропозицій у роботі катетера.
З нашого досвіду, дотримуючись цих порад, катетер пропрацює не менше 3 тижнів, а то і більше місяця. В свою чергу пацієнт отримує тривале тамування болю, комфорт у пересуванні та суттєво меншу потребу у вживанні анальгетиків.